Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відеоурок на тему як стабілізувати відео. Оскільки бувають моменти, коли ви знімаєте своє відео з руки без допомоги штатива або під час руху і отримували результат, коли у вас картинка нестабільна, пливе або дергається. Наприклад, я знімав відеоогляд ковриків і я людина лінива. Заради 5 секунд відео полінився діставати штатив і отримав результат ось таке відео, зняте з руки. Як нам це виправити? Оскільки я користуюсь програмою Adobe Premiere, буду показувати на прикладі неї. Запускаємо програму. Створюємо новий проект. Хай буде без назви. І імпортуємо наш відеоролик. Перетягуємо його на таймлайн. Так, як ми бачимо наш відеоролик. І тепер нам потрібно виправити оце подьоргування зображення. Заходимо в папочку Ефекти, Відеоефекти. І тут шукаємо папочку Іскаження. Відкриваємо її. Є такий плагін стабілізатор деформації VFX. Вибираємо його і перетягуємо на наше відео. Як ми бачимо, програма аналізує наше відео. Це займе досить тривалий час. Чим більший відеоролик, тим більше буде часу займати цей аналіз. Тому трішки почекаємо. І так, проходить стабілізація. І ми отримали ось такий результат. Як ви бачите, відео стало плавніше йти. Набагато плавніше. По налаштуваннях самого ефекта, в принципі, нічого міняти не потрібно. Хіба що можете погратися з пунктом смягчення. За умовчанням тут стоїть 50%, можна зменшити до 0 або збільшити до 100. В сторону 0 стабілізація буде менша. До 100% максимально можливо, але слід пам'ятати, що ми втрачаємо трішки в якості. Для прикладу, дивіться, зараз зображення, я відключаю ефект. Як ми бачимо, зображення зменшилось. Це оригінальний розмір кадра. Ефект включений і у нас масштаб трішки збільшився. Чому це трапляється? Тому що принцип роботи цього стабілізатора в тому, що він переміщує або видаляє деякі пікселі з зображення. І якщо в нас не буде автомасштаб ввімкнений, наприклад, сама стабілізація, ми маємо темні полоси по краях відео. Це в результаті того, що деякі пікселі переміщені, а деякі повністю видалені. Тому, щоб цього не було, програма автоматично робить масштаб відео, вона його трошки збільшує. І відповідно в цьому ми втрачаємо трішки в якості. Тому не варто сильно гратися з повзунком до 100%. 50% цілком достатньо. Я думаю, більше ідеально ви все рівно не зробите.
І так, давайте зараз збережемо наше відео і порівняємо, що ми отримали. Експорт, медіаконтент. Хай буде з атрибутами ісходного файла. Сохраняємо. І так, дивимося наше відео. Це оригінал відео. І це відео вже після стабілізації. Як ми бачимо, результат набагато краще, але ми втратили у якості відео. На цьому відеоурок наш завершено. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.